Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама» до вашої уваги в студії Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас і спершу короткий анонс. Розкішні машини та квартири, а ще десятки гектарів землі та сотні тисяч готівки про подолян, котрі приголомшують своїми статками. Хеллоуін по-українськи, як в стародавньому Меджибожі, шукали рештки дракона, розповідали містичні легенди та пригощали гарбузовими стравами. Зірки світового кулінарного мистецтва на Кам'янеччині. Хмельниччина виборола це право завдяки туристичним амбіціям Кам'янця-Подільського. Очільника Старокостянтинівського Красилівського об'єднаного районного військового комісаріату затримали в Старокостянтинові за підозрою в отриманні хабара. Працівники Служби безпеки України та військової прокуратури перехопили посадовця в його власному автомобілі. При ньому були мічені купюри, про це нашому телеканалу стало відомо з власних джерел. Від кого і за що брав гроші військовий комісар, наразі невідомо. Справу веде військова прокуратура Західного регіону. Ситуацію поки що не коментують. А ось старокостянтинівському меру і досі не оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Нагадаю, військова прокуратура Хмельницького гарнізону перевіряє причетність Миколи Мельничука до розкрадання грошей, які були зібрані містянами на ремонт військової частини. Докази прокурори намагалися виявити під час обшуків у мерії та в помешканні Миколи Мельничука. Відповідно до ухвали суду, в квартирі мера Старокостянтинова шукали документи, що стосуються надання особами благодійної допомоги військовій частині. Також договори про виконання ремонтних робіт та платіжні доручення. Працівники військової прокуратури мали дозвіл на вилучення комп'ютерної та мобільної техніки, електронних носіїв та зразків підпису Миколи Мельничука. Які документи в мене можуть бути військової частини чи того чи іншого підприємства? Уявіть. Які договори, якщо це були відносини між частиною і підприємцем? І вдруг грошові кошти здобути в результаті вчинення кримінальних. Ким доведено? Чи мене хоч на допит один викликали, чи запитали в мене, чи є такі документи, чи є такі кошти, чи щось. Ніхто нічого. Це взагалі абсурд повний. Що в мене можуть знайти, якщо в мене нічого немає? Перейваху наробили, поперекидали все, долі попереки. Принизили, образили. А от з робочого кабінету Миколи Мельничука вилучили рішення двох сесій та картки прийому громадян. Також провели обшуки у військовій частині А2502 та двох підприємств, які виконували ремонтні роботи. Працівники військової прокуратури навідались додому і до власника рахунку, на який перераховувались благодійні кошти Леоніда Звади. Та про результати обшуків у відомстві говорити відмовляються. Ми вже відправили інформаційний запит до військової прокуратури Західного регіону. Якою буде відповідь, повідомимо вже найближчим часом. Квартири, автівки, земельні ділянки, заощадження в гривні та валюті, цінні папери, коштовності, швейцарські годинники та французькі сумки. І все це не в якихось закордонних буржуа, а в нардепів від Хмельниччини. Термін подання електронних декларацій сплинув, і тепер будь-хто може дізнатися про статки «Слуг народу». Традиційно найзаможніший місцевий нардеп Олександр Герега. 34 земельні ділянки у Київській, Одеській та Волинській областях. Мережа «Епіцентр» і десятки інших підприємств. І не лише в Україні, а й на Кіпрі та Британських Віргінських островах. Квартири і житлові будинки у столиці та провінції. Чимало з них зареєстровано на дружину Галину Герегу. А ще ця заможна пані може похизуватися численними каблучками, браслетами, сережками, кораловими намистами, сумками «Хермес» та швейцарським годинником «Брегель». Є там серед депутатів певна мода там, на ті чи інші фірми годинників, на ті чи інші автомобілі, так само на одяг, коли депутати їдуть і скуповуються за тисячі доларів, купляють собі куртки, там, штани, носки, не знаю, що вони там декларували дороге. Тобто, ну, це своя тусовка, і напевно, що в цій тусовці є якісь тренди, і вони намагаються відповідати один одному. А от партійний соратник Гереги Андрій Шинькович у порівнянні зі своїм патроном задекларував доволі скромні статки. 80 тисяч гривень заробітної плати та ще стільки ж компенсації вартості готельного номера. Ще у власності нардепа лише одна квартира у столиці та два автомобіля. Майже нова Mitsubishi Pajero та старенький Volkswagen Golf. А от грошові активи Шинковича немалі та становлять 255 тисяч доларів, півмільйона гривень та майже 3 тисячі євро. Ця перша сама декларація цьогоріч. Вона є нульова. Тобто все те, що ти назбирав, ти можеш показати,
щоб потім, якщо щось інше вспливе, до тебе не прийшли як мінімум громадськість, а як максимум з антикорупційного бюро, і не запитали, звідки це в тебе нажито. Адже ти показав в 16-му році там незначні суми готівки, немає нерухомості, а тут ось в тебе з'явився автомобіль чи з'явився дорогий годинник. Колишній хмельницький міський голова Сергій Мельник задекларував менше 100 тисяч власних доходів. Нардеп має квартиру у Хмельницькому більше як на 100 квадратів, гараж, господарське приміщення та земельну ділянку площею понад 200 соток у селі Маломолинці. Також екс-мер володіє корпоративними правами, невеликою часткою у ПАТ «Укрелектроапарат» та КСП «Бужок». Дружина Сергія Мельника є кінцевим власником ПП «Еверслі» і ПП «Ринок Дарсон». А ще у власності дружини незавершений дім в елітній місцині поблизу озера у Хмельницькому. Раніше ти міг побудувати собі палац, просто його не здати в експлуатацію, але фактично жити в ньому. Ну і показувати, що ти живеш там на 40 квадратах з бабусею. Зовсім не бідує і Сергій Лабазюк. Він власник аж 11 компаній та оздоровчого комплексу у Конча-Заспі площею понад 600 квадратних метрів. Пересувається нардеп на двох автівках – Land Rover та Mercedes-Benz. Обидві 2011 року випуску. Депутат Олександр Ксенжук заробив трохи більше 1,5 мільйона гривень. Левова частка прибутків – дохід від відчуження рухомого майна. Окрім того, нардеп задекларував 5 мільйонів 250 тисяч гривень, вкладені у дорогоцінні метали, а ще 4 легковика, 2 вантажівки та 6 причепів. І я думаю, що вони зараз показали, якщо не все, то майже все. Ну, якщо не показали, то ми будемо свідками значних розслідувань. Нардеп Володимир Мельниченко з родиною володіє 2 будинками, 2 квартирами у столиці та 5 у Кам'янці. І ще 10 квартир пана Мельниченка недобудовані. Ще один депутат Роман Мацола із сім'єю володіє квартирою у 200 квадратів у Львові, гаражем та земельною ділянкою, записаною на самого нардепа. У родині Мацоли найбільший минулорічний дохід приніс сам голова сім'ї – це більше 500 000 гривень, переважна більшість з яких – це банківські дивіденди. На його банківських рахунках – 6 мільйонів 630 тисяч гривень. А от нардеп Віктор Бондар – поціновувач мистецтва. У його власності чимала колекція картин, антикварних виробів, годинників та ювелірних прикрас. Його родина має будинок під Києвом, квартиру в Одесі, земельні ділянки в Ірпіні та Криму. А сам депутат є власником 50% ТОВ «Бутінформ». Найбільше, яке покарання, напевно, що зараз можуть отримати неправдиві декларанти – це штраф. Штраф смішний, до речі, там, ну, порівняно з тим, що вони декларуються, там, до 51 тисячі гривень. Але це є великий мінус їхній політичній кар'єрі. Реакція Національного антикорупційного бюро має бути вже найближчим часом. Утім, кажуть громадські активісти, якихось масових арештів чекати не варто, бо всі справи спочатку мають пройти через суд. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Пауерліфтинг, аквагрим та пошуки решток дракона. В Меджибіській фортеці вирував фестиваль «Гарбузова ніч». На території стародавньої цитаделі влаштували етноярмарок, показували старовинне українське обрання, а під відкритим небом готували гарбузові страви та напої. Родзинкою свята став конкурс «Гарбузілла-2016», на якому визначатимуть найбільшого гарбуза. Всі подробиці далі в сюжеті. Шалений бал нечистої сили, трішки українських смаколиків, дрібка історії кохання та усе присмачене ліхтарями Джека. Гарбузова ніч готова. У Меджибузькій фортеці вже вдруге відзначили це свято. Ми відроджуємо це свято, це дійство саме в Меджибузькій фортеці. Але так сталося, що воно зразу обросло новими якимись традиціями, різними змаганнями, змаганнями в кулінарії, змаганнями той, хто швидше підніме гарбуз, чи довше його прокатає. І зрозуміло, тут переклися і наші казки. Олена на святкування гарбузової ночі приїхала із сусідньої Вінниці. Дівчина зізнається, Хеловін – одне з найулюбленіших свят. Люблю саме Хеловін, він мені дуже подобається. Люблю одягатися різними героями. Була і тигром, і кішкою, а ось це відьмачка. У гарбузову ніч в фортеці зустрічались різні представники потойбічного і не тільки світу.
Мій образ – богиня Морана. Я богиня, яка хоче захлеснути всю планету, щоб вона була вся поглинута вночі. Прийшла оту всю нячість, отак от, знаєте, отак всю нячість тупо вирізати, щоб вона тут не ходила, не лазила, де не треба. А отак треба почистити ту Україну, бо, знаєте, багато нечисті, то треба трохи чистити. У гарбузову ніч у Меджибужі проводять конкурс гарбузів. Юлія – одна з його учасників. Мій гарбуз видається пля. Я спочатку думала, що він буде якби ваза, але потім вирішила зробити його ціпля. У програмі святкування вже традиційно вистава про меджибузьких Ромео і Джулієту. Ми ставимо виставу про кохання у меджибузькій фортеці. І сьогодні ми побачимо про те, як ми досліджували подільські Ромео і Джулієту, які були знайдені під час розкопок на території фортеці. Ну і зрозуміло цю історію, як бачать вже виконавці її. Дарина Денисенко, Віктор Кривий із Меджибужа для інформаційного випуску. Містична традиція чи ще один привід витрачати гроші? Мова йде про Хеллоуін або Переддень усіх святих. Це популярне ірландське, британське та особливо американське свято вже 10 років відзначають і в Україні. Втім, Хеллоуін в англомовній частині світу давно перетворився на подію насамперед комерційну, бо на костюми, солодощі та інші страхітливі атрибути люди щороку витрачають мільярди доларів. В Україні це свято популярне здебільшого серед молоді, як ще один привід весело провести час. Тож і виходить так, що ідею святкування ми перейняли, а ось про саму традицію знаємо мало. Про корені Хеллоуіна та його сучасне трактування нам розповіла наша колега, ведуча програми «Арт-центр», мистецтвознавиця Аніта Немет. Майже в кожній культурі і в кожній країні є щось дуже подібне на це свято. Але ну якби саме ця назва і взагалі вся ця весь цей фльор навколо свята, він безумовно був більше культивований американцями. І чому він взагалі почав бути популярним по всьому світу саме в такому вигляді, мабуть, це теж сили глобалізації, адже зараз дуже багато, як ми можемо помітити, є таких свят, які дуже подібні всюди. Дуже гарним є традиція мексиканців, які радуються, коли там хтось помирає, тому що вони вважають, що це перехід в щось краще, в кращий вимір, тому для них це величезне свято. В Україні теж відзначають День всіх святих, і це, якщо не помиляюсь, якраз день, ну, найкоротший день в році і найдовший – це 21 грудня до 21 березня. І тоді, типу, по повір'ям вважалося, що всі померлі, виходять на вулиці. Тобто це дуже сильні по енергетиці саме час, як і ніч, так і день. Як на мене, дуже приємно дійсно більше копати в нашу історію, в нашу культуру і дивитися, як нас. Ну, бо в нас є теж дуже гарні персонажі. Тобто всі люблять вдягатися відьмами, там, з цими котілочками, там, з мітлами, або зараз люблять зомбі, а в нас же є панни. У нас, ну, панночки ось ці такі, які ходили як приводи по місту. Дуже багато таких речей, тому що людство, воно ж любить всякі, не тільки хороші, приємні речі, а якісь містичні. І я думаю, що, в принципі, немає нічого поганого, що зараз відмічають це свято і у нас. Але це швидше просто заради того, щоб щось відмічати. А я нагадую, ви дивитесь «Подільську панораму» і далі короткий анонс програми. Історія, що проймає до глибини душі, хмельничанам показали благодійний театральний проєкт «Оскар та рожева пані». Нове життя старих автівок. У Хмельницькому відбувся парад ретромашин. Зірки світового кулінарного мистецтва на Кам'янеччині. Хмельниччина виборола це право завдяки туристичним амбіціям Кам'янця-Подільського. В обласному центрі презентували соціальну картку учасника АТО. Ця програма дозволяє учасникам бойових дій на сході країни та членам їхніх сімей отримувати знижки на товари та послуги. Ініціатором створення програми «Соціальна картка» є Всеукраїнське громадське об'єднання учасників АТО «Українці разом». На Хмельниччині соціальну картку отримали понад 500 бійців. Може отримати любий із учасників антитерористичної операції – і любий члени так же само прийняти рішення, що цією карточкою можуть користуватися і сім'ї загиблих. Теж не залежить від того, наприклад, чи дружина, чи чоловік окремо з матерями, що вони можуть теж звернутися і отримати соціальну карточку. Долучення соціально-активного бізнесу, що в наданні знижок, послуг на товари і
разом з цим це зняття, скажімо так, соціальної напруги в суспільстві, яка є. Про кохання, біль, милосердя та надію хмельничанам показали унікальний благодійний театральний арт-проект «Оскар і рожева пані». Вистава стала найгучнішою прем'єрою минулого року та відзначена кількома преміями. Серед них київська пектораль та дзеркало сцени. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Мене звуть Оскар, мені 10 років. Я підпалив собаку, будинок, ти сірають піснажу червоних рибок. Це мій перший лист до тебе. Бо досі мені бракувало часу через навчання. Я міг би взяти і написати. Мене звуть Яйцеголовий. На вигляд мені 7 років. Я живу в лікарні через рак. Сумна та водночас світла історія невеликовно хворого хлопчика, який проживає останні дні. Він пише листи Всевишньому і шукає відповіді на питання про сенс життя, любов і смерть. Посередником між Богом та людьми для нього стає рожева пані. Ну, як тебе звати? Оскар. Я? Оскар. Вау! Оскар! Капець. Ти знаєш, я завжди мріяла отримати Оскар. Я до сих пір мрію. А вас як звати? А мене звати Руза. Роза. Ну, можна Ружа. А ця жінка про невиліковну хворобу дитини знає не щуток. Невтішний діагноз пані Світлана почула, коли її Тимофію виповнилося лише 2 роки. Двічі їм вдавалося перехитрити недугу. Втім, після чергової ремісії організм дитини відмовився сприймати лікування. Нам сказали, що або тут в реанімації, або вдома. Ми вибрали вдома. І вдома в нас вийшло 3 тижні. Ну, звісно, робили для дитини все. І все, що хотів, їв. І ігрушки любив. Купляли все, що могли. Все, щоб тільки йому було хорошо. І день народження зробили, свято дитині зробили. Ну, тільки 3 тижні вийшло вдома. Його навчилися діагностувати, та ліки від нього і досі не знайшли. І дотепер із 10 онкохворих дітей 2 чи 3 врятувати не вдається. Проте їм можна забезпечити гідне життя та дитинство на той час, що їм відведено, кажуть медики. Треба міняти немножечко філософію смерті і відношення к умираючим больним. Їм треба створювати достойні умови умирання, щоб не було такого потребительського відношення. Скільки років? 80? Ну, пожила. Или там, а який діагноз? Острая лейкемія. Ну, умер, а що ви хотіли? Саме привернути увагу до паліативної допомоги важкохворим дітям, коли вже медицина безсила, і хотіли організатори вистави «Оскар і рожева пані». Нині це не просто арт-проект, а всеукраїнська благодійна акція. Моя ж позиція була, і ми з Ростиславом, він мене підтримав в цій позиції, що ми робимо док-театр, нам потрібна дитина, реальний ровесник Оскара. Ми маємо звинувачення, звичайно, ми не прийшли без критики, то, що ми ніби на цій темі спекулюємо, браючи дітей, і якби тоді ми вдаряємо саме туди, але ми це і брали на мету для того, щоб запросити всіх чиновників і вдарити саме туди. Фактично ті міста, в які ми їздили в попередніх турах, це 2 тури були чи в більшій мірі, чи в меншій, створюються чи центри паліативної допомоги, чи якісь групи, які, тобто ця проблема стає доступнішою і зрозумілішою. За кілька місяців гастролей «Оскар і рожева пані» зібрав близько 800 тисяч гривень. Їх передали на потреби важкохворих дітей по всій Україні. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. В Кам'янець-Подільському районі вчили місцевих шеф-поварів премудростям світової кухні. І робили це не аби хто, а зірки кулінарного мистецтва. Досі майстер-класи екстра-рівня відбувалися лише у великих містах. Хмельниччина завоювала це право завдяки туристичним амбіціям Кам'янця-Подільського. Зірки кулінарного мистецтва на Кам'янеччині. В селі Врублівці прийшов перший кулінарний майстер-клас від кухарів світового рівня. До того подібні форуми організовували виключно у великих містах України. Цю несправедливість вирішили виправити організатори. Кажуть, щороку Кам'янець-Подільський відвідують тисячі туристів, тож місцева кухня має відповідати кращим кулінарним традиціям. Годувати, відповідно, маємо смачно цих наших гостей, які приїжджають в наше місто. Тому ми вирішили навчитися. А навчитися запросили суддів з міжнародного класу з Ізраїля і з Албанії, які согласилися до нас приїхати.
і будемо робити перший крок. Запечене ягня, суп із сома та багато інших смаколиків. Саркіс Якубян – міжнародний суддя з Ізраїлю. Працював у багатьох готелях виконавчим сушефом та інструктором з кулінарного мистецтва. Із подільськими кухарями ділився особливостями східної кухні. А зараз вони вам представляють ягня, яке буде начинене рисом з м'ясом. Мімоза покаже, як зробити хумус з нуту і також фалафель для вегетаріанців. Приготувати смачну страву – це лише півсправи. Насправді в кулінарії дрібниць не буває. Як ви оцінюєте от кухню в Кам'янці? Як борщ. Трошки намішано, можливо, трошки недороблено, можливо, трошки сфантазовано. Але треба розуміти, що, знаєте, нет пределом совершенства. Тут так само. Завжди треба до чогось прагнути. Організатори кажуть, що це лише початок. У планах започаткувати в Кам'янці-Подільському змагання кухарів. Старі автівки із новим тюнінгом машини відреставровані поціновувачами старовини. Хмельничани могли побачити на головному майдані міста. Там власну колекцію презентували місцеві автолюбителі. Всі представлені машини на ходу і виглядають шалено привабливо. Старі «Волги», «Жигулі», «Побєда» та, звісно, «Запорожці». Усі автомобілі побачили світ декілька століть тому. Та завдяки умілим рукам автолюбителів переживають другу молодість, бо їх гарненько підлатали та причупорили. Власники таких раритетних експонатів із душею підходять до своєї справи і не шкодують коштів для улюбленого залізного коня. Я не колекціоную ще, але подобаються мені ретро-машини. Мені подобаються всі. Вони, ну, наприклад, «Волга» гарна машина, подобається. Вона більш така сучасна вже. Утім, реставрувати автівки щороку стає все важче, зізнається власник чи не найбільшої у місті колекції. Бо справа ця надто затратна, каже чоловік. Ретро-автомобілями займаюся вже на протязі 15 років. Маю 12 машин. Є «Чайка», є «Москві 400», 407, 21, «Побєда». 67-й газон є, коли вони зроблені своїми руками від А до Б, а не хто-то вам робить. Вони не всі дорогі, вони як діти маленькі. Містяни із задоволенням фотографувалися із автомобілями та робили селфі. Дітлахам навіть дозволяли посидіти у салоні. У хлопчаків захоплює подих від оцього запорожця, якого з усмішкою називають горбатим. Мені своє більшиття сподобалося. А чому? Ну, своїм дизайном, якоюсь такою стариною. Старі машини дуже нравляться. Своїм дизайном. І салон дуже прикольний. Ну і по кольору, і так, ну як типа кожа таке. І хоч цього разу на виставці лише кілька машин, наступного разу автолюбителі пообіцяли привезти чи не усю колекцію. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. І на цій позитивній інформації ми завершуємо «Подільську панораму». Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе. Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.